Фуры с львовским мусором сегодня побывали сразу в нескольких регионах. Их обнаружили возле Киева и Днепра. Кое-кто из незваных гостей успел выгрузить отходы. О всеукраинском турне львовского мусора расскажут наши корреспонденты. Село Бузовая в 30 километрах от столицы. На окраине куча мусора. Их сюда привезли 4 грузовика. 2 фуры местные жители смогли задержать. Люди заблокували автомобили. 2 автомобиля уехали, а 2 автомобиля, один еще груженный стоит, один уже выгрузился. Водители признаются, груз везли из Львова, но куда именно следовали, заранее не знали. У нас відправили з Львова, сказали, вам подзвонять. Нам подзвонили по дорозі, сказали, де зустрінуть. Все. Кто дал такие странные указания водителям, разбирается полиция. Вот местные жители уже провели свое расследование. Рассказывают, грузовики ехали в сопровождении Audi с литовскими номерами. Була тут машина, був така людина в чорному одягнута. Ми його спіймали звідти. Непогано заробляють гроші, в тому числі ухиляючись, мабуть, від сплати цих податків. А от в Дніпропетровській області 2 фурам із Львова вигрузити відходи не вдалося. Їх остановили патрульні. В кузові обнаружили 40 тонн мусора без разрешительних документів. Поліцейські одразу ж направили автомобілі за пределы області. Тим не менее, городський голова Львова Андрій Садовий уверяє, що прописку відходів ще нужно доказати. Якщо виявляються факти, і це дійсно є пов'язане з містом, покарання максимально жорстоке. Але важливо, щоб було якісне розслідування. Тому що сміття в Україні дуже багато є, і пов'язувати все з Львовом не завжди є коректно. Поки ні одного перевозчика відходів із Львова це максимально жорстке наказання не коснулось. Мерія розірвала договор тільки з однією компанією, да й то за несвоєвременний вивоз відходів із Франковського району Львова. Галина Якушко, Полина Спасенко, Елена Миндалюк. Подробності телеканал Интер.